Вітаю вас на каналі Місова Денім. Мене звуть Міла. Як ви зрозуміли за назвою ролика, це відео буде українською мовою. Ну, дуже давно хотілося випробувати свої сили вивчення української мови. Відразу хочу попросити вас не чіплятися, а підтримати мене. Отже, думаю, ви пам'ятаєте ці вишивки. Як вони у мене з'явилися, ви можете подивитися відео, яке я залишу в описі. Коли відключають світло у Харкові у світлий час доби, чи то в'яливе відключення за графіком, чи блекаут через обстріл енергосистеми, то я сідаю вишивати. Але небагато, тому що денне світло біля вікна або від ліхтарика гірше за моє освітлення над робочим столом. Щось докладно розповідати саме з вишивання я не буду. Це відео має більш фонове значення, але подивитися є на що. Можливо, вам воно допоможе надихнутися. І поки я вишиватиму свої дитячі каракулі, хочу обговорити з вами деякі ідеї та питання. По-перше, нещодавно написала коментарі, у якому дівчина нарікала на те, що нашила сумок, а продати не може. Я знаю, що всі стикаються з такою проблемою. Після всіх ваших спроб продати свої вироби на ярмарки виробів ручної роботи та інтернет-майданчиків методом сарафанного радіо, а можливо ви здавали на продаж магазини свої вироби, а попиту немає. І ось, коли гора нездійснених надій на швидке збагачення за рахунок продажу своїх шедеврів на вас не сподівана, але очікувано обрушилося, ви дивитесь на рукоділля вже по-іншому. Ви матеріально вклалися і, можливо, постраждав бюджет сім'ї. Але у кращому випадку – ваша гордість. Ось у будь-якому випадку ви ж набули досвіду у рукоділлі. Це факт. І не виключаємо того, що наш вироб погано і неякісно пошитий, або погано продумана ідея декору. Ну, різні варіанти можуть бути. Тому потрібно, не опускаючи руки та не знімаючи ноги з педалі, далі працювати. А куди подіти ті сумки? Так, я ще про них пам'ятаю. А ви? Та роздарувати. Саме це я порадила зробити цій дівчині. Вона сказала, що всі подруги ходять зі шкіряними. Та нехай подруги ходять, це їхнє право. Але крім наших дівчат, довкола нас є багато інших подруг. Так? Так. Віддаємо свої вироби просто людям. Слава еволюції їх багато. Але є ще варіант, куди подати свої шедеврики. В інтернеті. Знайти коло спілкування за інтересами та обмінятися з ними своїми виробами. Це дуже гарна ідея. Це дуже хороший спосіб знайти однодумців. Обговорювати з ними свої рукодільні історії. Також потримати в руках не свій вироб, користуватися ним та порівняти зі своїм. Це дуже важлива складова – порівняння. Але порівнюємо лише якість, а не саму ідею. Тільки якість. Якщо порівнювати ідеї, то ви заженете себе в глухий кут. І якщо нам не виходить продати свої вироби, то це не означає, що ви не все навколо. Нібито люди не розуміють наше високе мистецтво. Ні, справа не в цьому, справа у нас. Недостатньо намагаємося зробити так, щоб нас помітили. Не розповсюджуємо інформацію в медійній сфері про себе, не відвідуємо ярмарки виробів ручної роботи, не користуємося своїми виробами. Це впливає на збут наших робіт. Коли хтось каже, ой, я не розумію в цьому нічого, то це каже лінива людина, яка не хоче нічого вчитися і йти в ногу з часом. Такому ледарю нічого не допоможе, навіть чужа опіка. Далі. Хочу обговорити питання щодо подальшого озвучування відео на моєму каналі. Відео будуть як з озвучкою, так і без. Як українською, так і російською мовами. Дуже багато російськомовних глядачів, котрі живуть давно за кордоном і дивляться мій канал. Це не ватіни зомбі, не жертви блакитних екранів, ні. Це адекватні люди, як ми з вами. До речі, величезно усім дякую за донати на ЗСУ та волонтерський рух у Харкові.
Повернуся до обговорення. Відео з українською озвучкою буду випускати, але, звичайно, менше. Поки що для цього погано володію мовою, а там побачимо. І хочу ненадовго повернутися до вишивок. Відео з ними ще обов'язково будуть. Тому що книга, яку хочу зібрати з них, ще не готова. Сторінки для неї вишиватиму поступово. Ну, коли буде бажання залишити вишивану пам'ять про якусь подію. Тому по одній-дві сторінки на відео ми з вами дивитимемося. І я обов'язково розповідатиму вам про ту подію, яка на ній зображена. А зараз нагадую вам, що на каналі є кнопка «Спонсувати», «Спонсірувати». Якщо ви її натиснете, то дізнаєтеся, що ставши спонсором каналу за 100 гривень на місяць, ви отримуєте безкоштовний доступ до всіх моїх викроїк. Ці гроші я витрачаю на волонтерський центр допомоги інвалідам Харкова, де працює мій брат. І сьогодні це все, що я хотіла розповісти вам. Дякую, що знайшли час та зайшли в гості. Від щирого серця бажаю вам миру і добра. До зустрічі в наступному відео.